Прем'єр-міністр Володимир Гройсман пригрозив відставку голові «Нафтогазу» Андрію Коболєву. Вимагає виконати доручення уряду про зниження ціни на газ для населення. Про це голова уряду заявив на засіданні Кабміну. Гройсман вважає, що вартість блакитного палива має бути меншою, ніж 8 гривень 55 копійок за кубометр. На роздуми Коболєву дав тиждень. До 24-го числа НАК «Нафтогаз» має повідомити всіх українців, що ціна ринкова буде менше 8,55. Якщо цього не відбудеться, я ініціюю відставку керівника «Нафтогазу» і буду просити український уряд підтримати мою пропозицію. Кон'юнктура ринку така, що газ може коштувати менше 8,55. Український уряд прийняв рішення і зобов'язав НАК «Нафтогаз України», державну компанію, продавати газ по ринковій ціні, яка менше 8,55.